36 градусів за Цельсієм і 60% вологості не завадило людям вийти на вулиці і влаштувати марш у 30 кілометрів від штаб-квартири Національної стрілецької асоціації у Вірджинії і до приміщення Міністерства юстиції у Вашингтоні. У такий спосіб люди вимагають перегляду законів про дозвіл на продаж та володіння вогнепальною зброєю США. Як мати, у якої є син, я хотіла б, щоб він виріс у безпечному світі, щоб міг вільно гуляти по вулиці, ходити на ігрові майданчики. Або ж навіть у школі, щоб їм не доводилося робити репетиції екстреної евакуації через терористичну загрозу. А все тому, що ми живемо у такий час, що ті люди, яким не можна володіти зброєю, без проблем її знаходять і можуть вдертися до школи та постріляти дітей. Національна стрілецька асоціація повинна відповісти за зростання смертності від вогнепальної зброї в цій країні. Вони витрачають мільйони і мільйони доларів щороку, аби протистояти законам, які контролюють продаж та посідання зброї. Цей мітинг був організований тією самою організацією, яка влаштовувала жіночий марш у Вашингтоні наступного дня після інавгурації Трампа, де було присутньо набагато більше людей, ніж під час самої присяги президента. Проте, окрім рядових активістів, більшість цих мітингуючих – ті, хто втратили рідних, близьких, знайомих. Я зараз буду плакати. Її застрелили з пістолета у штаті Невада. Якби під час видачі купівлі зброї була б влаштована бодай якась перевірка цих осіб, вона й досі була б жива. Мій найкращий друг у минулому році був убитий під час стрілянини у нічному клубі в Орландо. Я тут, аби згадати його. Минув рік, і я хотів вийти, сказати своє «ні» збройному насильству, що б це не означало. Я хочу, аби американці знали, нам необхідні жорсткіші закони у регулюванні прав на володіння вогнепальною зброєю. Окрім того, мітингарів обурює ще й той факт, який, можливо, став приводом для цього зібрання. Це рекламний відеоролик, опублікований на сайті Національної стрілецької організації. На відео, якому закликають відстоювати своє право на носіння зброї, провокаційно згадано організаторок березневого жіночого маршу, які проти насильства та зброї. Реклама, яку вони виставили, говорить про те, що вони збираються зустріти нас і стиснути кулаком. Воно б мало донести до нас – бійтеся. У той же час на протилежному боці вулиці кілька активістів виступають за право володіння зброєю в США. Вони влаштували свій контрпротест. Вони хочуть, щоб відеоролик, який зробили ще у квітні, був знятий з сайту тільки через те, що вони з ним не згодні. Ну, знаєте, свобода слова – це свобода слова, незалежно від того, згодні ви з цим чи ні. Ми вважаємо, що вони абсолютно неправі. Проте проблема насильства та вбивств із застосуванням вогнепальної зброї все одно залишається. Згідно зі статистикою, тільки за 2014 рік в США загинуло 33,5 тисячі осіб. І з кожним роком ця цифра тільки збільшується. Юрій Мамон, «Голос Америки».